Яка ситуація у місті Бахмут, все, яке ще залишається епіцентром бойових дій, згідно з повідомленнями Генерального штабу? Яка ситуація в нас загалом, так би мовити? Як наші справи на фронті? Будемо далі з вами, друзі, з'ясовувати у наших бійців, як зазвичай ми це робимо. Спілкуємося, зокрема, далі з Євгенієм Оропаєм, командиром роти батальйону «Свобода», лейтенантом Нацгвардії України. Спілкуємося в ефірі «Фабрики новин». Вітаю вас, Євгенію. Добрий день, Василь. Слава Україні! Героям слава. Знаєте, я розпочну не з якоїсь оперативної ситуації, а з інформації, яка напередодні надійшла від ватажка ПВК Вагнера Євгена Пригожина. Він сказав дуже неприємні слова, хоча я не думаю, що це щось нове, але він сказав, що російські найманці більше, ті, які перебувають під його керівництвом, вони більше не будуть брати у полон українських захисників, натомість убиватимуть усіх на полі бою. З тих даних, які раніше надавали самі вагнерівці, так, ось цих розслідувань, вочевидь, це не щось нове. А для чого він робить такі заяви? Ну, загалом, як от ви можете відреагувати на ці слова? Наскільки я знаю, ПВК Вагнер дуже рідко брали когось в полон, дуже негативно відносились до наших бійців. І ці всі відео, які ми з вами спостерігали, це в основному було все нерегулярні війська, а саме ПВК. Тобто і багато відео, яких ми не бачили, це також робило все ПВК. Навіщо він це робить? Ну, скоріш за все, це залякування наших військ, але воно так не працює. Можливо, він цим самим хоче показати своїм же бійцям, що з ними будуть робити в полоні наші українські воїни, хоча ми такого не робимо. Ми дотримуємося конвенції, і українські захисники, на жаль, але виконують всі нормативи по військовій справі. Тобто, якщо людина здається в полон, то вона здається в полон. Це вкотре доказує, що серед цих наших освободителей людей немає. Там не люди, там бидло, там сволота, ну, мразь, яка лізе сюди і буде помирати на нашій землі. Ну, ці заяви ватажка, там в них багато заяв було. У них заяви були по Бахмуту, що вони до Нового року візьмуть. Ну, хай спробують взяти наших хлопців. Ну, зараз там ситуація дуже складна, і дійсно ПВК живою силою давлять, але у них, будемо відверті, толкових військ майже не залишилось. У них толкових бойових груп, які вміють якісно виконати наказ, залишилось дуже мало. Тобто весь ПВК на цьому напрямку, він перемелюється постійно. Тобто там уже і жіночі батальйони є, наскільки я знаю, наскільки мені друзі розповідали, які там стоять, що там уже жінки воюють, які були не мобілізовані, а з місць позбавлення волі призвані саме в ПВК. Яку вони функцію там виконують, ну, скоріш за все, сидіння в окопі таке ж саме, як і інші оці зеки, які були забрані до нас на землю. Це щось нове. Справді, я чую про те, що можуть бути жіночі нові роти, батальйони сформовані, але те, що вони вже безпосередньо на полі бою, це справді не чую. Вже бачили військові, бачили, були випадки. Євгенію, тоді я ще, рухаючись від цієї інформації про вагнерів, хочу з вами обговорити те, що з'явилося минулого тижня, так, розслідування або свідчення, радше, які взяв російський правозахисник Володимир Осєчкін в ГУЛАГу.нет про те, про зізнання російських вагнерівських командирів, що вони робили. Ви це безпосередньо могли цю ситуацію бачити? От як вони кажуть, ми заходили на східній околиці Бахмуту, і ми просто вбивали всіх цивільних. До вас це взагалі доходило такі дані? Чи, в принципі, цього не можна було побачити? Ми такого не бачили, тому що у нас прям перша лінія зіткнення, перед нами не було ніяких цивільних. Ну, взагалі не було ніяких цивільних. І всіх цивільних, які теоретично могли знаходитись там недалеко біля нас, ми старались максимально забрати. Тобто саме батальйон «Свобода», нам складно, коли є цивільні, і просили їх там покинути, чуть-чуть переїхати, так як там, де стояв саме наш батальйон, постійно велися активні бойові дії, тобто міномет працював по нашим позиціям майже 24/7. Тому я такого не спостерігав, мої побратими також, щоб були якісь цивільні розстріляні, але і 30-ка, і 28-ма бригада передавали, щоб були такі ситуації.
От що вам відомо зараз про ситуацію у Бахмуті? Тому що, я так розумію, ви зараз на злагодженні батальйону перебуваєте і будете повертатися на фронт. Вочевидь, зараз, от ви сказали, дуже складна ситуація. На дорозі життя, так звані через хромове бої, вона, вочевидь, перерізана. В центрі міста просування вагнерівців. Залізнична станція, там же їхні воєнкори фотографуються. Я так розумію, що справи справді не дуже. Ну, справи взагалі на цьому напрямку ніколи не були дуже там радужними, веселими і тому подібне. А Бахмут — це не тільки Бахмут, вся східна сторона, східний фронт наш України — це найзапекліші бої от на протязі там, ну, навіть з нового року. Тобто і Хромовий, і Бахмут, і Курдюмівка, Андріївка, всі оці, вся лінія зіткнення, яка була недалеко біля Бахмуту, ворог постійно пробує просунути, постійно пробує продавити. А з приводу захоплення там певної частини Бахмуту, ну, це не можна сказати, що це захоплення або ліквідація там наших українських захисників сил оборони. Це просто зруйнування цього міста, абсолютно всього. Тобто зруйновані будівлі, і тупо по руїнам вони заходять там, фотографуються. Ну, це не вони не захопили місто, це вони його зруйнували, і для того, щоб зберегти життя наших хлопців, наших дівчат, які боронили ці позиції, було прийнято рішення відкату. Тому що стояти на руїнах, ну, це неможливо. Тобто тебе просто міномет криє постійно, 120-й, 150-й калібр, тебе піонами криють 203-м калібром, тебе СПГ, АГС накриває постійно. Потрібно хоч якесь укриття для наших захисників, щоб вони відчували себе більш в безпеці. А зараз ті ж самі воїни вагнерівців і регулярних військ ДШВ пробує по руїнам зайти, але щось у них також не виходить. Вони пробують закріпитися, в ітогі наші міномети, наша артилерія, наші танки працюють по їх позиціям. Тому там ситуація дуже запекла. Бої біля Хромового – це дуже, дуже жорстоке місце, і ворог максимально тисне з усіх наявних вогневих засобів, максимально віддає всю свою піхоту, і перемелюється там дуже велика кількість військ. А вагнера взагалі людей своїх, цих недолюдей, не жаліють, не шкодують, тупо відправляють на убой. У мене там зараз хлопці з 4-ї бригади оперативного призначення надалі виконують бойові задачі, поки мій батальйон на злагодженні. Ну, от найближчим часом плануємо до них приєднатись. Ну, дивіться, а от якщо порівнювати Бахмут і Мар'їнку, ну, Мар'їнка, на жаль, це так само місто, якого не існує. Його знищили, просто стерли, так само зробили тисячний пейзаж. І навіть якщо порівнювати з картинками Бахмуту, то в Бахмуті є ще укриття, є ще так, де сховатися. І Мар'їнку вони все рівно не можуть взяти. От в чому ця особливість, що в Бахмуті їм все ж таки виходить просуватися, а в Мар'їнці вони дуже давно вже застопорилися і не можуть іти далі? Чисто в силу великої кількості військ, які направлені на Бахмут, чи ще якісь інші речі? Все правильно, велика кількість живої сили, велика кількість техніки, яка була згрупована і максимально відправлена. Ви ж зрозумієте, що буде в ЗМІ, коли вони скажуть, ми взяли Мар'їнку. Ну, Мар'їнку взяли, ну, молодці. І вони максимально хочуть по всіх своїх телеканалах там показати, що от ми освободили Бахмут. Ну, для них це от таке, знаєте, інфопростір, тобто на цьому інфопросторі показати, що да, ми виконали хоч якусь там поставлену задачу. Насправді ж, за останній час Російська Федерація ніяких поставлених перед їх керівництвом, там, від їх керівництва задач, вони не виконали взагалі нічого. Не взяли Бахмут до Нового року, не взяли Бахмут до березня місяць, не виконали там поставлені задачі по звільненню Донецької області. Тобто всі оці слова, які ригав і Пригожин, і там Шойгу кричав, і оцей бункерний, нічого не виконується. Тобто є певні успіхи ситуативні на лінії, так як вона дуже динамічна і вона змінюється постійно. Але ці успіхи, вони такі незначні на всій лінії зіткнення, тобто на всій території України, що це не успіхи, це просто, ну, це смішно. При цьому для нас це дуже плачевно. Чому? Тому що за кожен клаптик ми віддаємо своїх кращих хлопців, які стоять на цій лінії зіткнення і боронять свою державу до останнього. Нам все одно, яка кількість там росіян помирає, там 182, 183 чи 200 тисяч. Нам абсолютно все одно. Не все одно та кількість наших загиблих воїнів на щиті, які зараз боронять свою державу і віддають своє життя і своє здоров'я. Оце що головніше. І, на жаль, у нас також є втрати, і вони не маленькі. Вони не маленькі. Так, це очевидно, це зрозуміло. І
Дуже прикро, що так відбувається, але знаєте, я спілкуючись навіть з різними закордонними генералами, вони говорять, що от переоцінити і оцінити взагалі те, що зараз відбувається у Бахмуті задля подальшої підготовки українських військ, це зможе тільки історія по завершенні війни. Тому я впевнений, що от всі наші глядачі так само і вам подякують, і всім тим, хто захищає Бахмут, тому що це неоціненна робота на нинішній час, можливо, хоча ми вже всі, в принципі, дуже довго в цьому інформаційному потоці перебуваємо і розуміємо важливість того, що відбувається у Бахмуті. Але от, до речі, щодо того, що ви зараз зі своїм батальйоном на злагодженні перебуваєте, я читав аналітику такого західного глядача, австрійця Тома Купера, він говорить, що зараз українські війська дуже активно застосовують ротацію військ у Бахмуті, тобто там по 2-7 від 2 до 7 днів перебувають там підрозділи, змінюються для того, щоб бути постійно в тонусі, бути свіжими, не бути, так би мовити, загнаними, невиспаними і тому подібне. Ну, на відміну від того, що от у вас було з батальйоном «Свобода» впродовж 3-4 місяців, коли ви тримали Бахмут фактично 24/7, ну, з колегами, суміжниками. А зараз значна ротація військ, я так розумію, справді відбувається, так? Це не зовсім ротація, це більше доукомплектування. Ну, нашому батальйону трошки було складно після Бахмуту, і нам треба було доукомплектування людей, саме мотивованих людей, яких треба навчити, треба злагодити, треба привести їх в бойовий такий, знаєте, перевести в бойовий підрозділ і зробити з них нормальних воїнів, які можуть виконувати поставлені бойові задачі. Наш батальйон, батальйон «Свободи», зараз знаходиться в гвардії наступу «Рубіж». Це 4-та бригада оперативного призначення, Гостомельський лев. Тому для нас будуть дуже, ну, я так не сподіваюся, я впевнений, що для нас будуть веселі завдання. У нас ніколи не було других, третіх ліній. Тому ми максимально готуємося, максимально готуємо наших воїнів для того, щоб вони і морально, і фізично були готові до даного виконання даних задач. Євгенію, от що говорять ваші побратими з приводу нинішньої взаємодії вагнерівців та кадрових російських військових? Так, ви самі говорили, що ДШВшники їхні так само, ну, ВДВшники штурмують Бахмут. Та й загалом, до речі, от проходила напередодні буквально інформація від Генштабу у зведенні вечірньому про те, що в Старобільську, це Луганська область, там сталися конфлікти між кадровиками та вагнерівцями, що вони побилися між собою. Ну, вони якось вже знайшли спільну мову, чи все-таки цей момент притирки відбувається? Як загалом у них відбувається координація їхніх військ, та й, до речі, рухаючись від цього, як координація наших військ, тому що постійно різні свіжі підрозділи з'являються навіть публічно у Бахмуті, як ми між собою вже комунікуємо, ну і про них теж. Як ви вважаєте, як комунікувати офіцеру і зеку? Це Ті офіцери, їхні льотчики, які скидали на Чернігів або Суми бомби, або Маріуполь стирали, ну це дуже така відносна категорія офіцерів. Так, але люди, які все життя були там хоч около військової справи, і їм тут дають на позиції зеків, які абсолютно нічого не вміють, і мало того, морально не готові виконувати ніякі завдання. Ці ж офіцери так же само вже морально розуміють, що вони програють. У них немає ніяких там, знаєте, бажань наступати, вони цього не хочуть. По радіо перехоплення ми максимально чуємо, і нам хлопці розповідають, і є перехоплення від них, де вони відмовляються виконувати поставлені задачі. Це, я б не сказав би, що в них відбувається зараз якесь злияння, комунікації і тому подібне. Це вимушена співпраця регулярних військ і цього недобитого ПВК, яке там хвалиться дуже сильно. І це вимушена співпраця саме від, можливо, навіть від Путіна. Тому що вони розуміють, що якщо в них не буде хоч мінімальної комунікації і тому подібне, вони друг друга просто починають баранити. У них немає комунікації навіть на 30% той, яка є у нас, у захисників сил оборони. Якщо ми хоча б розуміємо, де стоять наші сусіди, яка у них лінія зіткнення, де вони виставлені позиції і тому подібне, де у них сектора, у них такого немає. У них є певна система координат, по якій вони працюють, їх задача піти зайняти там на 200-300 метрів вперед і там очікувати надалі розпорядження. Тобто в них просто карта розбивається. Які сусідні підрозділи, вони не знають. Як з цими підрозділами взаємодіють, вони також не знають. Тобто у них навіть у деяких немає рацій, у деяких командирів груп
це група там 8-10 військовослужбовців, вони не можуть скомунікувати з сусідніми позиціями. Тобто, якщо сусідню позицію починають продавлювати, вони про це навіть не будуть знати. Ну, чисто будуть чути постріли якісь і все. Тому комунікація у них на дуже низькому рівні. І це дійсно правда. В самому ДШВ, ті, які стояли, ну, наприклад, напроти нас, у них і радійки були, і деякі, і спілкуються вони більш професійно, але при цьому навіть у ДШВшників були проблеми з комунікацією всередині підрозділу. Тобто неодноразово чули по перемовинам, що там у того радійка сідає, у того немає, немає припасів на РПГ, на СПГ, і принести їм ніхто не може. Тобто, якщо всередині регулярних військ, десантно-штурмових військ Російської Федерації є такі проблеми, то я думаю, я навіть впевнений, що в ПВК набагато складніша комунікація. Тому а в нас таких просто... проблем немає? У нас таких проблем немає. Це дуже круто, що в нас таких проблем немає. ЗСУ, НГУ або ЗСУ, ЗСУ взаємодіють прекрасно. Так, у нас є радійки на різних частотах. Ми міняємося іноді радійками, щоб чути сусідів. Тобто задача командирів – зробити рекогностування, прийти на позицію, поспілкуватися з сусідами, виявити там проблемні місця, точки соприкосновення, де у нас є можливість прориву, щоб ми разом перекривали нахльостом дані важливі участки, де можливий теоретичний прорив ворога, щоб ми разом його закривали. І як ми будемо страхувати друг друга? Наприклад, я там кажу, у мене там два АГС, СПГ, можу тебе прикрити. У мене там сусіди кажуть, у мене міномет, якщо треба, звертайся, я тобі допоможу. І в нас комунікація вистроєна, в принципі. Тобто я не знаю за всі бригади, я не з усіма бригадами працював, але з тими, якими ми працювали під Бахмутом, у нас була прекрасна комунікація. І я дуже... Працювали з третім штурмовим, працювали з 30-ки, з 28-ки, та з багатьма хлопцями, і ну, вони показали себе гідними, нормальними воїнами. Я мушу виправитися, сказав, що в Старобільську трапився цей інцидент, про який повідомив Генштаб, це була Станиця Луганська, теж Луганщина, тільки вже поближче до кордону Росії. Так само Генштаб, до речі, пише про те, що окупантам катастрофічно не вистачає медичного персоналу на полі бою. Знову ж таки, от, цікаво було б від вас почути, як в них виглядає медевакуація, допомога, якщо вона, в принципі, є, ну, можливо, в кадрових тих самих військових вона краще поставлена, ніж у вагнерівців. Ну, і як в нас працює польова медицина, бо якось так, знаєте, здається, до речі, що ми багато говоримо про бійців на передовій, і слава вам, але мені здається, медики в цій війні теж просто шалено ризиковано і шалено героїчну роботу виконують, про яку ми, можливо, інколи навіть її недооцінюємо, не чуємо, не говоримо. Почну з наших медиків, мені це більш приємно. У нас в кожній, ну, в кожному взводі є свої люди, які вміють надати певну медичну допомогу. Також є ротні медики, тобто які знаходяться саме в роті, які виконують бойові задачі. Є парамедики. Майже всі військовослужбовці повинні знати такмет і надати собі першу допомогу. Тобто там банально зав'язати собі ногу після поранення або жгутом накинути. Тобто це повинні робити, вміти робити всі. Тобто з мого підрозділу точно я знаю, що всі хлопці, в принципі, це робили і це вміють. З приводу медиків. Медики – це дуже круті, класні хлопці, які допомагають в дуже важких і надважких ситуаціях. У нас була ситуація, коли за день було 4-300, і якби не Клаус там разом з хлопцями, то у нас би був один на щиті хлопчина, а йому вчасно надали допомогу, йому зробили максимально все, що могли, і на БТРі відправили з позиції. Тобто під артилерійним обстрілом, коли були ну, такі шалені опади, медик просто поїхав на позицію разом з також з БТРщиками, які також сильно ризикували, тому що коли коробка під'їжджає майже до позиції, то вона просто становиться ціллю номер один, і туди або ПТУРу вилітає, або будь-який ПТРК працює по даній коробці. І вони витащили цього хлопчину, і він живий. Так, у нього була дуже складна ситуація у Тайсона, він лежав в комі, але зараз очухався. От, якщо він побачить, велике вітання йому, він молодець. Зараз реабілітується, тому медики на війні – це дуже необхідні юніти, дуже необхідні хлопці, які знають свою справу, які її виконують. І знаєте, в багатьох ситуаціях медики ризикують іноді набагато більше, чим навіть це
це необхідно. Тобто вони підставляють своє життя. У нас була ситуація під Сіверським Донцем, коли також артилерія крила, дрони працювали, медик просто приходить на позицію, каже, а де 300? Кажу, падає, опади йдуть, а він просто спокійно каже, та мені 300-го треба забрати. Тобто, а, опади – це обстріли, так? Я зразу не їхав. Да, опади – це обстріли, це може бути там АГС, це може бути СПГ, це може бути міномет. Все, що падає з неба, це для нас опади. Це трошки, да. І тоді сильно нас накривало, і медик також не розгубився, прийшов, і все-таки ми винесли тоді двох хлопців під Сєвєродонецьком. Одного 300-го ми винесли, надали допомогу, винесли. Два, на жаль, були на щиті. Ми не встигли трошки. Тому наші медики працюють прекрасно. Це я зараз, на жаль, буду казати тільки про свій батальйон, батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади, тому що я, ну, рідко з знаєте, стикувався з іншими бригадами, але я впевнений, що медики в других бригадах працюють прекрасно. З приводу... Але я маю на увазі, що там от операції є можливість проводити десь уже на найближчому тилу до фронту медиків. Чи максимально. Ви дивіться, речі не знаєте? В червоній зоні, там де опади, там де стріляють, проводити якісь операції, маніпулювання, це небезпечно і для тебе, і для 300-го. Тебе треба витащити в жовту зону хоча б жовту, більш не нейтральну. Що таке жовта зона? Це скільки? Три. Зелена, жовта і червона. Зелена безпечна, немає опадів, немає стрільби. Жовта – це більш безпечна за укриттям якимсь і надати першу допомогу. Тобто це може бути навіть 100 метрів від лінії зіткнення, але просто за якимсь там оврагом або в окопі. А червона – там, де ти під прострілом, там, де по тобі працюють, або з стрілецької зброї, або будь-який навісний опад, який може по тобі прилітати, і ти не захищений від нього. Це червона зона, з неї треба переводитись в жовту найближчим часом. Надавати допомогу в червоній зоні не можна. Ти підставляєш і себе, і 300. Як працюють в ПВК і в регулярних військ медики? Ну, скажу за ПВК. В ПВК медики не працюють. Вони іноді пробують там відтащити, відтарабанити, але зачасту просто кидають, як громадне м'ясо. Вони не вивозять своїх бійців. Вони оце як пушечне м'ясо валяється на полі бою, його жруть собаки, розтріпують. Зараз вже більш плюсова температура, вона смердить, воняє і достає, ну, тільки мінуси від цього, що воно на полі бою валяється. З приводу ДШВ, але і деяких ПВК «Вагнер» – це більше літні підрозділи. Так вони евакуйовують, так у них є свої медики, так вони надають допомогу, але це менше... Ну, в процентному відношенні набагато, ніж у нас або, ну, взагалом. Тобто десь з 100% їх поранень, ну дай Боже, щоб 10-15, вони надавали допомогу своїм хлопцям. Також у них є проблеми з облаштуванням якихось медичних пунктів. Ну, так як у нас хаймарси, дай Боже, працюють, ми знаємо, де ці пункти, ми знаємо, де в них зони зосередження БК, і максимально ефективно наші далекобійні станції відпрацьовують по зонах там, де вони скупчуються, тобто там, де вони згруповують свої війська або надають допомогу КСП і тому подібне. Тобто наші не птички бачать все, і це мені дуже приємно. Приємно, що аеророзвідники знають свою справу, працюють і постійно в пошуках, знаєте, таких точок, там, де можна уразити масово ворога. Це дуже круто. А як сталося, що наші птахи почали бачити усе? Тому що я пам'ятаю період листопад-грудень минулого року, коли було багато такої критичних заяв від різного кола спеціалістів про те, що, мовляв, росіян все краще з безпілотниками, вони, навпаки, все бачать, все контролюють. А потім якось от непомітно стався цей переломний момент, коли ми все раптом почали бачити. Ну, мені складно відповісти, коли це саме склалося, але я, ну, сужу зараз по своєму батальйону, по своїй роті. У нас майже всіх є і денні, і нічні дрони, ми літаємо. Це, знаєте, в першу чергу хочу подякувати всім українцям. Люди, ви прекрасні, ви допомагаєте своєму війську, і завдяки вам зараз ми набагато краще в аеророзвідці, ніж
баскалі, набагато краще. Це все завдяки всім українцям, волонтерам, волонтерським фондам, які допомагають своїм захисникам, донатять кошти, і ми за ваші кошти купуємо ці дрони, ремонтуємо їх і займаємося аеророзвідкою. Тому що, ну, мавіки, на жаль, це якби це не плачевно, але це розхідний матеріал, який втрачається дуже часто, так як у ворога працює прекрасна РЕБ. І вони часто збивають антидронними пушками. Тому, дякуючи українцям, дякуючи нашим волонтерам, ми зараз в небі, ну, набагато краще себе почуваємо. До речі, про мавіки. От є такий відомий, я думаю, що ви з ними теж перетиналися, щоправда, зараз він на авдіївському напрямку, мадяр, так. Він раніше був в районі Бахмуту. От він сказав, що зараз може виникнути проблема із мавіками, тому що Китай зупиняє їхній продаж для України. Загалом очікуєте якоїсь проблеми до мавіків, чи ви в це так не вдаєтеся в деталі? На жаль, не вдаюсь з приводу не ваш профіль, так? З приводу прошивок знаю, Китай робить максимально все, щоб ми не могли зробити, ну, певні маніпуляції з цими дронами, щоб убрати, ну, є аероскопи, які палять все переміщення і де знаходиться саме пілот через GPS. І Китай зараз дійсно робить таку невелику подлянку для нас, тому що дрони випускаються вже в максимальній версії і не можна відкатити. Але, знаєте, я чомусь не переживаю, наші українці дуже винахідливі. Я бачу ті нові дрони, які вже не мавіки, і те, що ми робимо. Мені здається, в нас проблем ніяких не буде. У нас вже є прекрасні IT-спеціалісти, є прекрасні люди, які насоздавали свого такого прекрасного дуже багато, що москалі скоро будуть дуже приємно здивовані. Просто це треба в маси випустити і пороздавати нашим захисникам. Там баранець орків буде тисячами. Бачите, буквально свіжа інформація про те, що дрон облетів Москву, дрон з 17 кілограмами вибухівки, це от буквально сьогодні, так? Більш того, напередодні дрон з таким же самим технічним складом, 17 кілограм вибухівки, залетів до Севастополя. Ну, Севастополь – це наша територія, а от я вас хотів запитати про Москву, про польоти, про походи туди. Недавно міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сказав, що, в принципі, він розуміє доцільність, якщо ЗСУ надумають, ну, не ЗСУ, а Сили оборони наші загалом надумають заходити на територію Росії, це припустимо. А от ви як вважаєте, це потрібно ходити на територію Російської Федерації для того, щоб їм туди більше приносити війну? Чи це забагато, чи можливо якісь інші міркування? Будемо відверті. Я зараз максимально буду лояльним. Зараз у нас оборонна війна. Ми зараз в обороні, ми зараз захищаємо свою територію і свої кордони. Захищаємо свою державу, свої сім'ї, свої домівки, своїх дітей і майбутнє цих дітей. Якщо ми перейдемо на територію Російської Федерації, я не хочу зараз, там, це особиста моя думка, я не хочу, щоб вона була для всіх правильною, так що якщо когось образить, вибачте. Заходити до цих свиней в їх болото, особисто я вважаю непотрібним, недоцільним. Але цю наволоч треба якось зупинити. І я впевнений, що кордонами 91-го року просто так війна не закінчиться. От просто впевнений. Ну, тобто, ну як ми це все бачимо? Повертаємо кордони 91-го, забираємо Крим, забираємо Донецьку, забираємо Луганську область. І що далі? Ну, як ми плануємо перемагати? Ну, росіяни відкатують свої війська і кажуть, все, ми там відійшли, ми СВО закінчили, всі поставлені цілі ми виконали. Нам далі треба якось укріпляти свої кордони, треба укріпляти своє військо. Тому що як тільки ми перейдемо на територію Росії, що далі зробить Росія? Ну, це ж логічно. Вони ж почнуть нить, що ось ми вивели, СВО закінчили, а тепер Україна на нас нападає, що ж ви робите, і тому подібне. Тобто, ну, для нас це буде трошки плачевно, це вже буде друга війна, це вже буде загарбницька війна. Якби ми не хотіли цього, на жаль, це буде так. Тому що ми вриваємося на територію свого там агресора, ворога, але ми захоплюємо і територію цього ворога. Тому це вже буде інший етап війни, і там вже мобілізація буде набагато яскравіша. Але у них майже не залишилось нормального озброєння, і оце все аналогів нет, це просто мусор, це хлам. Я всім хочу заявити, що оце все радянське, і оце все, що здає Росія, це просто
муляж, який вони пробують використати, і тому подібне. Оце все їх хвальоне озброєння, воно не стоїть нічого. Будь-яке європейського зразка або там більше наших до східних партнерів озброєння набагато ефективніше і набагато краще виконує поставлені задачі, ніж це все, що є в Росії. Через деякий час я впевнений, що Росія оці катюши буде знімати з цього не архіву, а як вона називається. Резервації. З постаментів, з музеїв вивозити. Да, з музеїв і будуть відправляти на фронт. Катюши. То, що воювалося в Другу світову війну, ну це вже смішно просто. Росія дійсно захльобується в цій війні. Росії дуже-дуже складно. І нам все, що треба, економічно задавити цю мразь, повернути свої території і тупо економікою давити їх так, щоб вони просто розпались. От просто розпались. Щоб вони виплачували, суки, постійно репарації за ту всю оцю дрянь, яку вони зробили на нашій землі. Щоб вони розуміли, от як німці розуміють, німці, скільки вже пройшло, дуже багато років з Другої світової, але вони дійсно ще досі вибачаються, їм дійсно ще незручно за те, що відбувалося під час Другої світової війни. Як ці будуть вибачатися? Ну, в мене для них не буде, на жаль, ніякої там виправдування. Всі люди, які зараз або нейтрально відносяться до війни, або її підтримують, всі винні. А ті, хто кричать «нєт війні», так вони повинні кричати на майданах у них і робити максимально все для того, щоб Росія закінчила цю війну. Я вже повторювався, повторюся ще раз. Для всіх росіян, які прийшли на територію України, буде або могила і смерть, або буде Гаага. Для всіх. І я дуже хочу, щоб у нас був Масад, свій Масад, який буде виконувати ці функції. Тому що ці мразі, які вбивали, катували, гвалтували дітей, жінок, вбивали мирне населення, вони всі повинні сидіти або за ґратами, або бути страченими, показово страченими. Я не маю виправдань для цих людей. Ці люди, розуміючи, куди вони йдуть, вони прийшли на чужу територію, вони вбивали тут мирне населення, і в Бучі, і в Ірпіні, і в Гостомелі, і в Маріуполі, стирали з лиця землі всю нашу інфраструктуру і всі наші будівлі, знаючи, що там знаходяться діти. Це не люди, це мразі, які не мають ніякого права на існування. А ви б хотіли стати частиною такого Моссаду? Ні, до себе ні, але хотів би, щоб десь окремо було. Зараз в мене тільки одне на думці, це збереження наших побратимів, наших хлопців, щоб вони мінімально, знаєте, отримували якісь поранення або набагато гірше. Тому я про Масад зараз взагалі не думаю. Те, що повинно бути, не повинно бути. Це не варварські якісь методи, ну, це для нас це поки що не потрібно. Але після закінчення війни я дуже-дуже сильно хочу, щоб ці всі сволочі, які прийшли до нас зі зброєю, вони знали, що рано чи пізно до них прийдуть. І за всі їх вчинки, які вони робили тут, вони будуть відповідати. За всі ті жахи, які вони робили на нашій землі. З нашим населенням, з українцями. І це, мені здається, буде правильно. Євген, тоді на завершення в мене ще є запитання про, ну, як не крути, про наступ, якщо так можна сказати. Що його гальмує? От зараз якось постійно різні зміни відбуваються. Одні говорять, вже-вже, нас про наступ, про контрнаступ. Різні експерти роздумують, починаючи із листопада і от завершуючи зараз, 30 квітня. Зараз є вже нові коментарі. Погода, що ще? Нерішучість партнерів, не дали літаки, ракети. Ну, тобто, ми все це розуміємо, ми в жодному випадку ніхто з цивільних не хоче великих жертв серед українського війська. Ясно, що чим краще, якщо треба більше підготуватися, то очевидь, це треба більше підготуватися. Ніхто не спонукає, не змушує летіти на амбразуру в жодному випадку. Просто от вашу думку цікаво почути, які на зараз ще є основні проблеми. Тому що я від бійців чув, що виділяють 4 таких пункти. Перше, мотивація має бути для наступу, вона в нас є. Друга, техніка. Ну, є, але так. Третє, БК. Ну і четверте, погода. Все правильно. Дивіться, яка ситуація. Кожен раз, коли росіянин думає про контрнаступ ЗСУ,
він тихо молиться. Як вони самі казали, ми як в гаремі, ми рано чи пізно знаємо, що нас полюблять, але сидимо і чекаємо коли. І оце очікування, можливо, для нас це навіть краще. Ніхто не знає, коли буде цей контрнаступ, знає декілька людей, і це прекрасно. Ми повинні вірити нашому командуючому, ми повинні вірити нашому, знаєте, верху штабу, що вони роблять все правильно. А вони роблять все правильно. Вони не розповідають, тому що якщо ми будемо розповідати, де саме, коли саме, ну, Росія підготується. Це повинно бути, знаєте, так мега швидко, мега влучно і настирно, так як це відбувалася ситуація, коли там звільнили велику частину після Маріуполя, велику частину наших територій. Тому Бахмут зараз це є дійсно плацдарм для цього шикарного контрнаступу, так як Росія згруповує велику кількість свого особового складу та техніки саме на цьому напрямку, розуміючи, що вони повинні дожати нас на цих позиціях. Чого нам не вистачає, дійсно, на Бахмутському напрямку та взагалі на східному напрямку погода, ну, ключове. Болото, оце все багнюка, коли наша техніка, російська техніка застрягала, і це, ну, багато чого коштує. Коли коробочка застрягне в багнюці, вона становиться номер один по важливості. І будь-то танк, БТР, БМП, Металига, будь-яка техніка, вона буде знищена, тому що вона нерухома, вона застрягла. Тому нам не можна робити такого, щоб, ну, нам заважала погода, вона повинна нам йти на руку. З приводу вмотивованого війська. Так, дуже багато добровольців, які вмотивовані, дуже багато мобілізованих, я буду відвертим, які не дуже хочуть воювати. Їх не так багато, але вони, на жаль, і в нас є. Є мобілізовані хлопці, яких воєнкомати забирав. Я не фанат цього всього, кажу, як є. І вони не насправді не дуже хочуть воювати. І ми це повинні розуміти. І багато хто цивільний каже, що я не хочу воювати. І ми це також повинні, ну, приймати. Воювати ніхто не хоче, помирати ніхто не хоче. Ніхто не був народжений для того, щоб віддати своє життя на цій війні. Але ця війна священна для нас, і території священні для нас. І тут наші сім'ї, наші домівки, і за це треба воювати. Як я вже казав, не за олігархів, не за там депутатів, за себе, за свої домівки, за своє майбутнє, за своїх дітей. Для цього ти воюєш. Якщо ти не для цього воюєш, то це не твоя країна, це не твоя земля, тут не твої предки. Це особиста моя думка. Тому мотивація у нас також є, але не в 100% особового складу. І я впевнений, що той контрнаступ, який очікується, він буде рішучим, він буде впевненим, він буде ефективним, але треба просто дочекатися, коли він настане. І ні я, ні ви, на жаль, дат не знаємо. І не хочу, а на щастя? Ну, на щастя. Ми всі очікуємо цього. Це як приємне, знаєте, закінчення чогось прекрасного. Ти от кульмінації очікуєш. Кульмінація скоро настане. І в цій кульмінації Росія дуже-дуже сильно захлиснеться. Я вже колись це казав, цю аналогію. Ми як зараз такі здорові, жирні кошенята, сидимо і очікуємо, коли ми накинемося на цю бідну маленьку мишку, яка вже просто не знає, куди, в який кут їй заховатись. А рано чи пізно це станеться. Рано чи пізно ця вся тварь, ця вся мразь, яка знаходиться на нашій землі зі зброєю в руках, вона буде ховатися від нас. А ми будемо її доганяти, бити і знищувати. І виганяти з нашої території. Помстимося за все і повернемо всі наші рубежі. Ось наша ціль. Я можу тільки на сам кінець сказати, що, як завжди, у своїх метафорах різкий і яскравий Євгеній Оропай. Дякую вам, Євгене, що долучилися до нашої розмови, до нашого ефіру. Командир роти батальйону «Свобода», лейтенант Нацгвардії України. От говорили ми про Східний фронт переважно, про перспективи Бахмуту, про перспективи наступу. Спасибі вам, бережіть себе і велике вітання вашим побратимам. І дякую за те, що ви робите, Євгене. Дякую, на все добре. На все добре. До речі, друзі, закликаю вас на сам кінець перегляду цього інтерв'ю. Поставте, будь ласка, йому обов'язково лайк, пишіть свої коментарі, підписуйтеся на канал «Фабрика новин» та ставайте нашими спонсорами. Мене ж звати Василь Пихньо. На все добре також кажу і я вам.